Греція бере курс на зелену енергетику. Вже невдовзі всі бензинові та дизельні автомобілі замінять на електричні. Поки що в межах острова Астипалея. Саме оновлення автопарку державних структур вважають першим кроком до глобальної мети – статусу кліматичної нейтральності. У рамках спецпроекту німецький концерн Volkswagen передав острову 8 електрокарів. Майбутнє можна побачити у дуже незвичних і неочікуваних місцях. Приміром, на такому невеликому скелястому острові в західній частині архіпелаго Додеканес. До слова, звідси до штаб-квартири Volkswagen 2000 кілометрів. Електрокарами користуватимуться співробітники берегової охорони, поліції та аеропорту. Загалом на острові постійно проживає 1300 людей. Та на таку кількість зареєстровано понад 1500 автівок із двигунами внутрішнього згорання. Тепер їх замінять на електромобілі. Для цього місцевим жителям видаватимуть субсидії на придбання машини з електромоторами, велосипедів і зарядних пристроїв. Окрім того, ще 200 електромобілів зможуть орендувати місцеві туристи. Для цього вже встановлено 12 зарядних станцій. У планах ще 16. Перехід на електромобілі – експеримент у реальному часі. Та в найближчі роки й десятиліття Європа дедалі частіше вдаватиметься до таких перетворень. Також на Астипалеї повністю відмовляться від викупного палива та зведуть натомість сонячні та вітрові електростанції. По тому експериментальний проект розширять і на інші регіони Греції.